Привіт, народ! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні піде мова про те, як ми виживали в грі Rust, і знаєте, чесно кажучи, цей відеоролик взагалі не мав попасти на YouTube. Але, приглядаючи цей матеріал, я зрозумів, що це самий кончений вайп, який тільки міг в нас бути, тому мені захотілося з того щось скліпати. Ну і якщо ви це зараз дивитесь, значить в мене, походу, щось таке вийшло. Бажаю вам приємного перегляду і гарного настрою. Для початку розповім вам невеличку передісторію. Цей вайб не планувався як підзйомки чи як-небудь по-інакшому, ми просто хотіли пограти. Але приєднався я до пацанів вже після тривалого часу після вайпу, тому в хлопців вже стояла хата, тому ви не побачите старту, де я прокидаюсь на пляжі і біжу відкидувати стартову кибітку. Ну і насамперед, давайте я вас познайомлю з колективом нашої команди. Ну і перший на черзі Растамос. Чувак, з яким ми знаходимо спільну мову з півслова. Да, я висажу нахуй з нього, сука. Себе висади. Гандона кусок, блядь. Чому, блядь, обозлане просто. Як воно заїбало, нахуй. Бісить мене цілий день, блядь. Ну і наступний в нашій команді – Комбіт. Таких тімейтів як Комбіт, як то кажуть, один раз знаходиш і цінуєш все життя. Та мене прям вбивають, сука, ти дебіл. Я тобі зараз допоможу, Володі, зараз допоможу. А швидше, блядь, поможи мені, будь ласка. Моє життя під загрозою, дуже сильно я помер. До того часу, як я приєднався до команди, в пацанів вже був план, як взагалі існувати на цьому сервері. І заключався він в тому, що ми будемо торгувати конячим лайном. Саме тому пару метрів біля хати Растамос відкинув невелику конюшню. Але як виявилось, при будівництві Растамос забув встановити захист від дурака, чим Комбіт успішно скористався. Що, компонентів яких хочеш? Да хуя, блядь. А пружинок 20, нема. 21 вадик набір, а пружин не хватає, щоб торви дали. Лоді. Бери верду, бери патрони на неї, бери свій одяг собі на неї. Ну що взагалі йдемо робити? Метро. Метро зараз хочу. Типу, якщо ми вийдемо з метро без пружин, то Данік гей. Але Данік ж не гей. Де ти є, баба? На крищ. Ну і що ти нахуй стоїш? Блять, ну от тупий нахуй, вже на того. Йоп твою, блять, тіммейт, сука, блять. Біля мене ті, пробувати виходити з хати? А ти в хаті? Ну так що ти казав. Та я їбу, ти з медведем вже стоявся, я вже думав, ти біжиш. Коротше, я виходжу. Біжу зараз. Тупо мінус бірданка. Походу, так. Блять. Вони зараз коні будуть красти. Ти, боже, ти шутіла, блять, ти стид нахуй. Шит. Лодя, це була дуже необдумана дія. Дуже сильно необдумана дія. То що необдумана, він їбанат нахуй. Ну. Три хіта, да, він походу склався. Я всередині закрив челіка. Бля, не знаю, коней просто повбиває, блядь, і все. Нас захатують, тіп, все. Там хіт. Перед ходом. Боже, нахуй ти так зробив, блядь, ну це така пізда нахуй. Я, блядь, в кільки нахуй, це піздец. Ча, блядь, зараз заїбашить там все нахуй, що можна, блядь. Я КД, я не КД. Вбиває коней, блядь. Це самий короткий вайп, який нас міг бути. Це просто, це повна пізда, нахуй. У нас нема бірданок, у нас нема зброї. Просто бігати, злутати дорогу, блядь. Їх там двоє. Так вони там двоє попали. Він ж спалку там не міг покласти. Підійди, закриєш двері, якщо що. Давай. Давай. Давай, закривай двері. Давай. Ну, а, ти відкрий. Закриваємо. Найс. Ноп. Ноп. Відпригніть, суки. Йо-ха-ха-ха! Він сломав щось, чи що? Чи ти ржеш? Дайте мені теж дохід. Не стає по мені слайд, можеш вийти зараз попробувати. Дав! Я йому дав з арбалета, і він склався. Ой, я склався. Склався? Я склався. Ох, ніхрена собі тут трупи. Похиляйся просто. Славік, да, ти чим? Тут з Ревіком. Будеш приймати? Ну, в мене ХП мало саме менше, так що давайте. Ух ти. Great job. Нормально. Дохуя в нього трохи. Я походу фул лута не бігали. What the fuck was that?
Сука, як я себе хочу похвалити, що я взяв і поставив нахуй до шкафа, сука, двері. На щастя, нам хватало скрапу, щоб відкупити собі парочку конів, власне, чим ми і зайнялись. А після того ми вернулись до проблеми з пружинами і відправилися лутати їх в метро. Ну я би міг, я би камбекнувся насправді, якщо. Ну йдемо, бо це на даний момент це хороший лут, тому можемо його скинути. Давай. Увидів закинути. По поверненні додому ми взяли лайно, яке в нас вже не збиралося чимало, побігли в бандитку, яка була недалеко від нас, купили коптер, купили харчі для конів, вернулися додому і побачили, що в нас біля хати будується якийсь новий сусід, а нові сусіди нам були ні до чого. Тому, взявши руки в ноги, ми побігли його виселяти. Буде не один і не два підпала. Тихо-тихо-тихо, Славко, не пали ніхуя. Він ходив? Так, да. Я злутав, Славко. А, що там було? 3500 дерева і 3500 цього каменя. Непогано. Та-да. Косар сір. А вот, Данік, дивись, ще дерев'яні двері. Маєш чимось? Та гада просто вже весь день в офлайні. Взагалі, нам треба було там залончити, якщо то дерево, давай мені. Що там стоїть? Шафа. Блять. Після того, як ми виселили двох непотрібних нам сусідів, ми повернулися додому, і в невдовзі я вийшов з сервера. Адже я не хотів тратити на цей вайб багато сил і часу, я грав в своє задоволення, тому я пішов спати. Данило з Володією лишились, Данило хотів добудувати хату, Володя йому в цьому допомагав. Я вирішив встати раніше, зайти на сервер. Побачивши нашу добудовану хату, я чуть офігів. Ага. Ну да, трошки добудувалось. Але, в принципі, не сильно. Позбиравши зранку дерева, я позакидував непереплавлену руду переплавлятися, а сам відправився в метро. І навіть там мене підловила дуже цікава ситуація. Підійшовши до ліфту, я побачив, що він внизу. І я зрозумів, що, можливо, на моїй станції, яку я йду лутати, сидять люди. Тому мною було прийнято рішення чапити навприсядки всі оці сходи вниз, а наша точка в метро була доволі глибока, тому я вниз йшов десь, ну, можливо, хвилин 10, чесно, не засікав. Але це було дуже довго. Дійшовши майже до кінця, я побачив, що наступні ліфти теж внизу, але я почув чийсь топіт. І цей топіт був не впереді, а позаду мене, тобто по тій самій дорозі, що я щойно спускався сюди. І я вирішив чекати. Але я не задумався, що чувак, який йде до мене, він бачить всю ту саму картину, що бачу я. Опущені ліфти, значить внизу хтось має бути. Ця помилка коштувала мені життя. Добрий день, everybody. Після невдалого спуску в метро, все, що я робив, це старався не нудьгувати. Значить, спочатку я побіг випалювати домівки, які були поряд з нами з дерев'яними дверми. А точніше, таких було дві. Одну я зарядив невдало, бо в неї була металева дверка, а з другої я виніс небагато луту. Тоді вдома я почав робити порох з тої сіри і з того вугілля, які лишили мені пацани. Я скрафтив змішувальний стіл, поставив і наробив нам чимало пороха. Після того я пішов сіру збирати. Збираючи, я почув, як два тіпа лутають дерево, я вирішив піти їх завалити, і в них теж був лут. Я їх залутав і заніс на хату. І після того прийшов мій каріфан Растамос, і перше, що ми з ним почали робити, це возити, продавати наше коняче лайно. Багає, піздець, ми зараз їбемося. Запрошую дозвіл на посадку. Все, пригай, йди. Так. Перерамп в такому, в такій великій будівлі. Я, блядь, собі нафармив так, типа, що я виграв два рази. І досі бачу коняка, яка нікому не потрібна, треба її вкрасти було. Я прям бачу хату, яку їбашать напроти мене, прям. Тупо куди, дивиться, ковтне там хата. Тупо, перші ряди, йопта. А йбайте, сука, знову включити трансляцію і отак от в житті брасті, блядь.
Тупо бомж біжить, тут якась перестрілка, а там щось бабахає тупо. Лично це є? Да, да. Скільки штук? Скільки тебе там скрапа ще раз? 2200. Ну купи на 1800 скрапа, типа там. А, хоча не можеш на 200 купити. Щоб більше мака просто було. Ментально все, камінь. Щось тут, не знаю. На них можна купити... О! Гранату. Я гляд, тебе не заштовхали. Закидай поводу. Мав! Десантуйся, брат. Вертаючись додому, наші невгамовні душі хотіли чогось більшого, тому ми домовились, що по поверненні я стою на крафт ракет і ми йдемо виносити сусідів. Що, ми йдемо до сусідів? Да. Маєш ці ракети, да? Та. Треба тебе якось стріляти через ту хуйню, я не знаю, як це висрати, ну. Хоч я тобі дам. Йорик, блядь! Ну, взірвусь нахуй зараз, блядь. Той, ух ти, ти вже... У мене є... Ти вже тут... Опа! Дерево рвою, бачу. Я типа оце звідси думав їбаш, ти от зовні. Я живе! Чи може мені тебе чекати зовні, що ніхто не біг? Можна. На дах вилізти. Де шкаф? А вон шкаф. А що дивитися, блядь, залощений, я не... Блядь, я вмер! Він бідний шахтів жити! Що? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну сиди там зараз, я буду. Давай. Мене спанку збоку. Блядь. Що за хуйня, як я вмер? Що з тою драбиною? Блядь, Данік, це фіаско, нахуй. Ти шо, блядь? Сука, Данило, я не можу вилізти. Блядь! Ярик, блядь! Вилізи нахуй. Да, в одному. Просто стріляйся, зараз буду, блядь. Давай. Блядь. Просто чуть-чуть поживи, я тебе прошу. Одного склав. Добре, там хуйня вообще, давай, я тебе вірю. Чувак, я в себе не вірю. Він походу лізе. Він наверху. Ну, блін, нічого страшного. Да, він наверху. От ха-ха-ха, тут вообще пісня. Це я єбан, конечно, слився. Блядь! Що, ти вмер чи що? Да. Та це піздець, Данило, якби я був всередині, все було б хорошо, розумієш, нахуй? Про підлутати вже під хатою, тільки ж. А, ти пішов сінус. От чого ти хай калашист! Бив калашиста! Хорош! Чекаю вікно. Дивлюсь. Я камбекаюсь. Давай. Сзади кидай хазмат. Бив калашиста! Хорош! Є! Дай, сука, в нього калаш випав. Знайшов, да? Так. Воювали ми з тими тіпами десь цілу ігрову добу. З них ми вибили собі два калашика, але все одно вони нас так само вбивали, і коли ми були на КД, вони встигли очистити хату. Тобто вони зантрейдили нас. Але до нас прибігала ще одна тіма, і ті тіпи жили буквально по сусідству біля тої хати, яку ми рейдили. Тому ми вирішили над ними трошки поїздіватися, і поїздівалися ми так, що в тіпів закінчилась зброя. Дай його, а от під нами тіп хазік. Де саме? От прям під нами, підім... Бачу. Ф'ядіна. Бачу. Є. На, підар**ас. Вбив хазіка? Да. То той чел з тої хати. Не вибігають? Ні, поки ні. Зарейжені хати. Склав. Хорош. Плюс забирай. Ми їх, походу, пушки позабирали. Двері відкрились. Вийшов. А вони бомжі. Тебе бачить. Лав? Ніхуя нема. Виходи з хати, аккуратно. Вони бомжі, все! Дав голову. В них нема нічого. Він з йокою вийшов. Я бачу. В них нема лута, все. Цікаво, хто ті, якщо ти кажеш, що ті томіки, опа. То бомжі, вони просто прибігли вчасно, цей бомж. Ага. Залутав тут мою берданку всередині, який заліз наверх. Ага, і все, да? Да, ну, блядь, до речі, це піздец, якби, типу, ти був бомжі тих бив, то ми б камбекнули. Походу склав. Виходить.
Чекай мене. Склав когось. Я зараз кладусь, вважай. Поможи, Данік. А, закрилось. Ну, відбігаємо, ми типа відбігаємо, да? Да, да. You are not surviving the night, you motherfucker. Ну їх все, їх так задудосили, там вообще нічого немає. Ну і поки ми бігали, маялись, прийшло вже чимало часу і настав момент займатися нашим бізнесом. Єбать нас того, чуєш, нас вже 5000 того, єбать, це дуже багато. Давай поїхали, зараз переробимося на скраб. Взявши якусь частину лайна, ми запригнули в коптер, відправились бігом на бандитку, але на цей раз ми купляли собі зброю. І тільки тепер я би відчув всю силу нашого бізнесу. Таких поїздок нам потрібно було зробити декілька штук, тому що ми не хотіли брати все лайно одразу, щоб нас з ним не хлопнули, десь не склали і не забрали все одразу. І через якийсь час вже назбирався немаленький такий арсенал зброї, і цю зброю прям чухали з ручки десь її випробувати. І тут пригоди вирішили прийти до нас самі. Походу контент їде. Давай, я його не бачу, щоб за загради. Калаш. Я натурі його не бачу десь за дерев. Попав. Я йому походу патрони на берданку не скину, да? Ох, дерева. Ооо! О, по нам. Мама! Ніхера собі. Чуєш, де він? Ти би тобі їбачить? Ми дерега будемо збивати, походу, прям. Чувак, я лов хп. Хвась. Да, бажаючих дуже багато, їбать, то в мене! Гарно він прилокинув. Не ніж. Над нами прямо. Мене склав. О, він падає. Блять, ти що гониш, ти дебіл? Блять, тупо збився в пізді десь. Мені піздець. Мене кидає на ЛРС якогось хуя. Якого хуя? Чи вона розряжена? Бачу, тут ще тіпи. Чекай, Дені. Мені піздався. Там біля тебе хтось прям? Да, да. Да, одного. Одного склав. Мене вже теж зараз кладуть. Тебе склали, так? Ні, я склав. А, добре, мене тут дещел був. Мене, він тут, мене, в тій. Біжу. В електричці. Бачу. Били. Хорош. По ньому ракети ще... має, з того. Можемо бекнутись. Ой-ой-ой, чекай, по мені кустулить. Боляче. Іди ти, я тут. Я знаю. Над нами? Да. Дивлюсь. Ще. Ще один. Я всклав. Все. Ти склав, да? Да. Треба лутати і тікати, слайд. Да. Боже, в мене 30, мінус 31. Том, який там є? Є бяк, да. Ми сталися. Само собою, на наш збитий вертоліт збіглися всі, кому було не лінь. Основний лут з гелікоптера забрали, було дуже багато людей, дуже багато різних команд. Ми декілька разів ще спробували вернутися туди і щось залутати. У нас спочатку нічого не вийшло, але потім все-таки, коли вже більша частина людей розбіглася по домівках, ми все-таки змогли звідти повитягувати трошки луту. І ми змогли залутати тіпа, який мав ракети, власне, саме з того самого гелікоптера. До речі, ці ракети нам потім зіграють дуже важливу роль. А ось і власне ви зараз можете наблюдати весь лут, який ми витягнули з тої тусовки, яка там крутилася навколо гелікоптера. За цей лут ми заплатили 4 ЛР-ками, але наш бізнес працював, і коли це все закінчилось, ми полетіли з Данилом, відкупили собі ЛР-ки, які ми втратили, і в нас було все на мазі. І в невдовзі до нас приєднався комбіт, команда була в повному зборі, і в нас виник план купити корову і полетіти на ній на нефтянку. Корову, да, давай ще. Бери Володю, йди по неї. Блять. О, ні, ну я можу з тобою піти, типу. Там, летиш, спригаєш, не зараз. Пересідай.
Так, давай, купляй корову. Вітай. Бля, ні, ну типа, ти вже з ним, ну, типа, ти мусиш з ним вже в голові попрощатись, окей? Так, пробуємо, значить. Зараз тобі треба походи його вперед накидати. Так, так, так. Головне плавно, все плавно. Окей. Що, розвертайся і лети додому. Бля. Аж чую потекло в штанах. Долбойоб. Дальше я не бачу, як це було тупо. Давайте фотку, пацани, фотку. Це ж вообще, ну. Це історія. Що ти хочеш? Він хоче, щоб ти піднявся сюди, походу. Фотку ти шмігав. Володя, який ти проницательний. Давай фотку, поки корова розтає. Володя, де сюди? Ну тут краще. Даун. Та хуйня якась. Ми маємо досередині, це типа РП. От. Ти нас фоткаєш, ми з Володю стоїмо. А, зашибись. А потім міняємося місцями. А як фоткати? І знімка! Можемо типа той, залізти ще на неї, типа, поняли? За фотосесію, давай. Ну мені був. Ідем хату шукати. Пішли. О! Тепер вони знають, що тут є каптерка. Ой, верніше та. Корова, вони сюди залетять і спіздять її. Ну, знову летить, дивись. Але йому піхуй щось. Знову летить, бачиш, блядь, сука, я тобі базарю, хочу подивитися. Дуже низько летить, вони зараз летять забрати корову, походу. Це у нас не буде корова. Да, дивись, дивись, що робить, дивись, це по-любому до нас. Він сідає! Що, сіли до нас? По-любому, да? Да. Злітає корова. Сука, ще й дерева, піздець, мінус корова. А чим? Ви хіта! Збирайте. Я його не бачу, все. І той тікає теж. Ну, це очікувано, типу. Чому це було так прочитано? Йдем. Во, там наша корова, вон вони спіздили, вся хата. Я от казав, що вони десь мають бути близько. Бля, ну її взривати довго, забійте. Хо-хо-хо-хо. О, Славік! Ааа! Роби скоростні ракети, їдемо на тому, на аеродром, на лаунч-сайт і їбашим танк. О! А що скоростні, незвичайно? І буде свято! Скоростні не треба їбашити, не такими. Блють! О, бачу тіпа! Ща. Дивися, буде кіл, ні? Ану? Чи ж то зараз тіпи прибігають, блять? Ну? Чекай. Бойоб, ми мали йти. Де він? Ха! Вбив! Ми чуть не вбили. Під хатою. На дворі? Де він? Під хатою, не знаю. Бачу. Це ти, Вова? Ні. А, точі так. Я йому дав кілька голів. О! Да, в нього 1500 хп, я йому 500 хп лишив. Чого ти наскільки? Ти писав живатись тут. Я нічого тепер не бачу, блять. Відкатуй коптер. Так, в нас на криші тіп. В нього 3 ракети і наша ракетниця. Чи ж Володя, де сам? А де ця штука, Данік, лежить наша? Я закриваюся. Там де зброя, там де... Ой, там де одяг. Їх двоє. Я не чую. На коца. Чого вони так різко бігають? Де ти хочеш? Передхантуй зараз. Склав. Ще один є. Підхантуй десь. Накоцав, той накоцаний, короче. Один на крещі, один вбитий, один під хатою бігає. Да не, наверх заліз конюшні без підстройки. Він дані контри, він буде йти мене лутати. Бачу. Він вже на поверху стоїть. Я бачу. Біжи до тебе! Я закрив. Поклали. Били. Били? Так. Бачу, типа. На крещі, береш. Оу! Що? Що там? Що не бачиш? В конюшні бачиш, типа? Ні, в конюшні не поки. Дві ракета, блядь, їбана. Бачу. Дай мені ці ракети. Дай ракети. Тихо, я щас гримну! Давай. Давно треба було вообще зробити. Конюшні? Не за конюшні далі штіпці. Пацанік, вистрій? Хорош. Вбив? Вбити, ні? Я не чув звуку. Не попав, ні, живий. Данік, візьми ракету. Вися, дай мені. Або дай мені. Бля, їбать. Ти в себе їбашиш. А, ні.
Він тікає, бив! Славік. Бив? Ні, так. Не бив, походу. Бив. Не бив. Не вбив, він біжить, я бачу його. А, це як? А, лучник. Ти ще пустив від мене. Але, типа... Скинься тоді, просто скинься на землю, тоді спригни. На. З моєї сторони отут. А ти міг би їх звідту кинути на бомбу. До мене біжи, в ту сторону. Отут, Вова, сюди, Вова. Отам де ви біжите, отут, там декоптер, там декоптер. Під хату тільки біжайте, не там, не там, тут тіпа не агріть. Я помер, якщо що. Під хатою, Славік, тут все є, ось тут. Поняв. Славік, обережно. Боже, це була ще на крищі. Під хатою, головне, бігай. Та. Зараз його загрю. Чекай. Ой-ой. Там двері закриті наверх, так? Да? Короче, я то в скидочний біжу, yeah. Все скину. Мене. Там біля нас якийсь бомж помер з цим. Ну да. Бувай, треба прям попасти нормально. Нам би можна вийти на кришу проти двома, але ще це щось дасть. Да, вийди просто взагалі голий з ракету. Давай, я закрию грешку. Та я закрию. Давай, Володька, давай, скажеш. Давай. На три. Давай. Раз, два. Три. Він зліва, Дані. Били? Все, да. Хорош. А що вбило, моя ракета чи твоя? Чи я в себе ракету їбанув? Коня вкрали! О, наша ця. Байтіть, корова. Корова? Та. Де? Не до нас? Ні. Ну да, вони ж коптер срали. Славік, ну ж ти їх лякаєш ракетою. О, давай. Бля. Я понял, чекай. Будь ППО працює нахуй. Тебе й вище, хлопці, вище. Рядом, мені просто вище треба було взяти. Не попали? Ні, це попасти, це Unreal. Коротше, як ви вже зрозуміли, ми не знали до чого вчепитися. Порох нас потихеньку закінчувався, тому що ми постійно крафтили собі патрони, плюс ми крафтили якісь ракети, хотіли кудись бігти, щось пробувати, але нічого в нас не получалося, а добувати ще якусь кількість серій, переробляти її на порох нам було лінь. Тому недалеко від хати ми знайшли сусіда, якого в принципі ми могли би зарейдити, але ми були не впевнені, тому що кількість ракет нас була обмежена і більше ми не мали. Але так як ми вже не мали що робити і ми планували виходити з цього вайпу, ми вирішили просто побігти і попробувати зарейдити цих типів. Через дорогу від тих типів, яких ми мали рейдити, Данило відкинув нам рейд кібітку. Ми туди прибігли, скинули все, що нам потрібно для рейду, розривні патрони, ракети, ракетниці, шприци, ну і так далі. Ну і коротше взялись за діло. Тільки тихо підходьте, вони онлайн. Мені інді. Чому ти не вистачає? Дальше херач. Тут нема. Хай. Чому вони не б'ються? Всередину. Там чекай, там відкрито, я не бачу. Так, всередину, там чел, ну їбаний ракетою. Бив? Ні. Мене все, мене по ракетам все. Візьми з хати. До. Справа, і відходить. Контріть його, контріть. Мене вбило гранатою, чекайте. Виходить, бачите. Він закрив двері одні. Обережно, кину гранату під хату. Вікна сам ти на неї пішиш. Я чув. Гримнув. Все, хорош. Чекайте, нічого не бачу. Все, Дані ще звалив. Він тут. Бив? Забрав. Хорош. Тут типа ще одного. Тут поки нічого. Тут камінь. Тут теж херня якась. Давай вправо сюди. Наверху є. Але в мене дані ласт ракета. А, тоді чекай, може я розривою доб'ю її. Їбани в ті двері, їбани. Діва гранати кидають. Там ще якісь двері даніх. Да, хуйово. Ну. Що дані? Ми можемо просто сидіти і мішати жити. Та-да. Він вибіг на мене, він тут з всякою фігньою, з сусідями вибіг. Чекай, я йому зорно кину сусідів. Не хватить мене, правда? Да, не хватить. 2 хп, боже. А чим добити можна? Розривною, той, швидкісною, є, хібіці швидкісна. Кійці швидкісна, Володя, на. А ти ти скинув? Чому ж я? Ну, давай, в двері зшманю, да? Да. Там верстак, там можеш далі поготовити в той верстак.
Давай, їбаш далі, щоб все верста. Ля, третім закрилося. Постріл! Я вбив когось там. А, я чекаю, ми верстак не розбив, да? Постріл! А верстаку насрати, хіба що його вибивати, чи віде? Так на ракети є, запальні. Запальні, де вони, в хаті чи тут? Кибіть. Я о. Пішов. Данік, диви, що вони закрили. І так, це ті самі ракети, які ми залутали з гелікоптера. Да-да, його воно коцає. Ну. Зараз має згоріти, по ідеї, да, він згорить. Бляха, це вертольот мене зря залутали, я вам скажу. Оце що? Вертольот не зря залутали. Що там? Вова, контрвхід, контрвхід, Вова, я біжу. Ммм, тапляка, ви бачили тапляк? Ні, не дивився. Там строка тапляка. Просто строка тапляка. Що там ми з рейдом вгадали, пацани? У гару перевіряй, за рейдами, типі. Я біжу. Легко вже прийшов, зубзак. Ну, я не збирав, бачиш, довго. Тихо. Давай, я. Ну, бачите, хата не гавна кусок, тому що навіть коли вона була б фул збудована, там дверей ноль просто. Чому на такий похуїстичний рейд нас ніхто не зантерить? Да, ну типа, ну ні одного. Довго стріляли ракетами, стріляли розривою, стояли ззовні, ніхто взагалі не прийшов. Довго стріляли. Да, це ми тупо за 15 хвилин зіпсували типам гру. Типа, я довольний, я можу виходити з цього вайпа. Я нічого на ютуб не зняв. Так воно якісь, типа, буде просто. Як ми рейдили, типа, з майже нульовою взривою, типа, вообще. Коли ми занесли весь лут вже до нас додому, ми згадали про сусідів, які вкрали в нас корову. Чо, можемо підлетіти до їхньої хати з красними ракетами. Не хочеш? Зажигатель, скоросні. Посрати їм під двері. Біжмо, та я беру тільки запальні. Ну давай. А ти що, моя радіма вернулась до мене? Я взагалі не знаю, як вона дивиться. Обвіз. Три скоросних. Що воно несе, не злухай його. Я взагалі не бачу ту корову. Не маєш? Ну давай, да не... Ніфіга, ти куди? Ти куди вистрілив? Не здорово. Вище, бре. Чекай, я дивлюсь. Пішла. Ти промахнувся з лайком конкретно. Та не гані. В смислі? Куда я попав, Данік? Що ти мені втираєш? А дай мені ракету. У мене все. Тебе хіба не було дві? Ні. Ти ж мені скинув тільки ракетницю. А, ну все. Я ж затупив, походу. Там щось... О, блядь. Обосрались. Чому воно таке кончене? Йо-йо-йо. Знаєш, ми тупо якісь вася розбойники бігаємо. Тупо свої ту наводимо. Солов'їж тупо. А потім тікаємо. Їбанули хату. Постріли тіпам з ракетниць, блядь. Так, якщо ви думали, що ми будемо тих типів рейдити, то ви помилилися, тому що з тої хати, яку ми зарейдили, ми винесли дуже мало пороха. І в нас не хватало ресурсів, щоб далі рейдити якісь хати. Та й, чесно кажучи, вже й не дуже бажання було. Цей вайб, в принципі, для мене був доволі веселий, тому на цій веселій ноті ми будемо закінчувати. Надіюся, вам цей відеоролик сподобався. Пишіть свою думку в коментарі і підписуйтесь на канал. Давайте постараємось до нового року набити 400 підписників, щоб таке рівне, гарне, красиве число було. На каналі було трошки затримка. Але постараюсь, щоб більше таких затримок не було. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім па-па!